future. Так, усім привіт. Продовжуємо завоювання світу. Сьогодні в нас необична така ігра. Ми будемо покоряти іспанців, так як вони не можуть заспокоїтися. І у нас є 15 минут. Ми бачимо перших якихось людей. Скоріше всього, що тут є поселення. Шукаємо це поселення. Альмірія. Так, є перше місто. Так. Я думаю, що смисл цієї гри — треба захватити знову міста. Як обично, у нас є 15 минут. Якось так ми б цю битву виграли. Переходимо на стратегічну карту. Вторження остановлено. Ви відразили вторження. Ну. Так. Так, я думаю, що я буду нападати на Росію. Буду нападати на столицю Росії зразу, напевно. Ну що ж, приступимо. Народом русский. Так, тепер ми воюємо з Росією. Візьмемо собі, я думаю, що пару. А може навіть не пару, може навіть три карти. Клятва народа банту. Клятва народа іракізи. Клятва народа німці. Банту, іракіз і бонус навиків. Слава Україні! Ми продовжуємо завоювання світу. Так, і сьогодні у нас на черзі Росія. Сьогодні будемо завойовувати Росію. Я одразу роблю напад на столицю Росії. Думаю, що бій буде непростий, але ми вистоїмо, бо ми Україна.
Так, але в даному відео, звісно, тут нема України. Тож ми захоплюємо Росію, другу націю. Так, ну що ж, стандартна схема. Різка добича ресурсів нам дуже потрібна. До речі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, заходіть на Facebook у групу «Прикарпатські громади». Ми продовжуємо розбудовувати і зразу захопимо Росію і її столицю. Так, до речі, з цієї сторони, скажімо, буде легше захоплювати Росію, так як столиця була близько до, скажімо так, до Німеччини, і тому нам не буде, скажімо так, важко захопити її, тому що обично, коли я роблю наступ на якусь другу державу, звичайно, це спочатку деякі території, потім ми доходимо тільки углиб до, скажімо, до завоювання столиці. А в цей раз у нас вийшло так, як вийшло. Так, скажу, що тоді в тому відео я собі убрав декілька, скажімо так, карт привілегії. Так як Росія, скоріше всього, буде мати дві військові армії, бо, ну, виходить так, як буде на стороні Росії з двох сторін на мене робиться напад. Так як вони прикривають свою столицю. Ну нічого, ми не боїмося, ми знаємо, як з ними боротися. Так, українська армія це показує. Ну що ж, будемо далі усе прокачувати. Так, що ж, відео я скоротю, де треба, щоб не було дуже довгим і нудним. Ну що ж, приступаємо до нашої гри. До речі, ми тут знову не переходимо в бібліотеки ні в яку епоху. Ми остаємося в своїй початковій епосі. Ну, майся на увазі, з якого ми зараз починаємо гру. А так, все. От, будь ласка, по-прежньому по-старому. І Росія зразу набирає обороти в нападу. Ну, тут їх не дуже багато. Так, я одразу зробив казарми, і умога, як більше роблю військових, це обов'язково. Я знаю, що тут буде на мене робитися великий напад, натиск. Так, техніка. Ми всіх перебили, ну це понятно тут. Росія понесла величезні втрати, як обично. Черговий напад, чергова атака, нам це по барабану. Так, свою територію ми відбили,
Так, розбудовуємо одразу друге місто. Побільше населення. Так, кладемо зразу нафтову вежу. А також робимо парочку караванів. І ще трошки піхоти. Так, не вистачає їди. Так, цими мешканцями зразу ми розбудовуємо місто і підтягуємо ресурси. Так. Бібліотека. На случай, якщо нам розіб'ють нашу основну бібліотеку. Так, я бачу, мешканець знайшов нам нове іскопаєме. Ми його добуваємо. Так, додатково пару танків. Армія росте. Так, металургійний завод. Також нам треба університет. Також храм. Також ринок. Так. Що тут у нас іще? Ми не побудували. Та нібито все. Ще одне місто ми будемо будувати. Будемо його класти десь тут. І одразу коло нього будемо класти редути. Це обов'язково. Так, одразу вільні мешканці. Так, на поля. Я думаю, що тут, напевно, морських битв не буде, тому витрачати гроші на, скажімо так, на воєнні кораблі ми не будемо. Але й добичу риби нам теж тут не віддати. Тому ми упор робимо на поля. Так, розбудуємо ще одне місто. Знову одразу накладаємо дуже багато населення, щоб робилося. Так, і одразу. Так, ми маємо чужі війська. Так, я так і знав, що вони там підуть. Тут ми робимо. Відбили. Нічого. Ми просто не встигли під'їхати. От наші війська підійшли. Зараз ми відіб'ємо ворога. Так, ось підмога підійшла. Так, одразу що я хочу зробити, так це редут. Так. Що у нас тут? Ага, тут у нас все робиться, отлично. Так, що у нас тут? Відбиваємо, кладемо редут. Так, десь тут спочатку. Так, відправляємо ще групу військ. Тут робимо знову війська. Так, підмога підійшла з другої сторони. Вперед, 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 не стоїмо, не стоїмо. Так, місто ми відбили.
Так, одразу літаки. Одразу бомбардіровки почалися, але нічого. З цим ми усім справляємося. Так, як я і казав, тут кладемо редут. Робимо побільше населення. Так, погнали. Розбудовку. Кладемо шахту. Так, кладемо тут групу військ. Будуть охороняти. Тут ми зараз здаємо додаткові війська. Так. Відкриваємо далі по можливості нашу бібліотеку. Я трошки будуюся, скажімо так, у тилу, бо росіянці постійно намагаються залізти на мою територію. Новгород. Бачимо Новгород. Я от не хотів, звісно, так різко нападати, але, напевно, все-таки прийдеться. Так. Будемо відбивати у них поступово територію, так як нам треба трошки підкачати свою, скажімо так, бібліотеку, тому що ми трошки відстаємо. Так, одразу вони забрали місто. Ми забираємо їхнє місто. Так, де тут наша додаткова армія? Най піде їх трохи покошмарить. Так, вертольоти. Побільше вертольотів. Є Новгород відбитий. Стаємо в оборону. Так, зеток нема. Намальованих. Б'ємо.
відправляємо сюди побільше військ. Так, що ж, стаємо тут. Мінськ, о боже мій. Так, взяли Білорусь. Ну нічого, ми відіб'ємо, Білорусь ми відіб'ємо. Так, у Москані. Так. Ось, будь ласка, дивіться, що зробили вже з нашим... А, от ви где. Добрий день, everybody. Так, вертольоти у нас є. Стоїмо на оборону. Робимо тут побільше техніки. Так, не вистачає нам металу, металу, нафти. Так. Мінськ забрали, ой-ой-ой. Так, діло, хлопці, не піде. Так, стаємо в патрулювання. Так, агресивно вони настроїлися, я вам скажу. І пускають по мені ядерну бомбу. Ну, це понятне діло. Так, добиваємо. Зараз пустимо і по них. Отлично. Так, що тут у нас? Бібліотека. Що у нас каже бібліотека? Бібліотека у нас каже. Скоренько підтягуємо. Все, що у нас є. Ця часть армії у нас стоїть. Робимо неукіпіш. Але поки що ми не зможемо зробити, оскільки у нас нема машин підтримки. Ми зайдемо ззаду і зробимо їм неприємності. Так. Так, нічого страшного у нас не сталося. Так, треба підтримка. Робимо підтримку. Так, вертольотів. Так, йдемо сюди. Йдемо далі. Смоленськ. Так, де наша ядерна бомба? Так, ядерну бомбу зробити ми поки що не можемо.
Так, уводимо наших людей. Так, в тилових місцях робимо. В тилових місцях робимо ми. Піднімаємо, верніше, ми наші міста. Обов'язково робимо додаткову армію. Так, тут ми ще місто захвачуємо. Владивосток. Беремо Владивосток. Вперед. Так, знову ядерна ракета. Так, набираємо. Продаємо ліс, набираємо нафти. Одразу робимо ядерну зброю. Зараз будемо бити по столиці, я думаю. Якщо, звісно, не перенесе ворог столицю. Так. Що тут у нас? Ще ні. Так, тероборона вже тут готова. Москва. Ну от. Б'ємо по Москві. Відводимо війська подалі. Ударили по Москві. Є. Город розрушен. А тепер ми різко його захоплюємо. І противник буде дезорієнтован. Ось, бачите, будь ласка, ми вже дійшли до Москви. Допоки там москалі рвалися за великими побідами, то ми вже їх тут прищучили. Так, ну що ж. Поки вони там штурмують якесь місто маленьке, і тут їх тримає тероборона, то ми тут зараз будемо... О, пішли, побігли, надумали тікати. Ну, скажемо напряму, що... Ми вже зайшли в Москву, ребята, вам пізно. Пізно, під Боржомі. Так. Наробив дуже багато полів. Навіть якщо їм вдасться відбити Москву, то ми сюди туди вернемося. Це такий відволікаючий буде маневр, поки я тут зараз розбудую все. Естественно, я поки розбудовую, вони атакують. Так, ось бачите, якраз підмога ще трошки підійшла. Ні, зосередоточимося на Москві. Я думаю, вони поки дійдуть, то ми вже виграємо. Так, сталося 19 секунд, дивіться, як ця тероборона тут мощно тримається, я вам скажу. Пару танків і зупинила навалу. Ну, прям як в реальній житті, скажімо, напряму. Так, є, ви виграли битву, будь ласка, ми одним махом знищили... скажем так, цілу державу. Ще таки хочу сказати, що, бачите, можна навіть цілу карту не захоплювати, як у даному случаю. Можете подивитися, що я розбудовувався ось тут. Ворог захопив дуже величезну територію одразу.
А мене лишив на цій частині. І від це завжди на мене нападав. Робив такі набіги. Забрав місто одне, забрав місто друге. І потім я військами його на цьому участку, скажімо так, відволік. І він відійшов від столиці. А я групу військ, яку я тут зробив, отак обійшов цих три міста і прийшов до столиці. Один удар ядерного ракету і столицю захоплено. На стратегічну карту, звісно, на стратегічну карту. Побіда, захватіть, а ви отримали слідуючі. Клятва народу. Ну, все. На стратегічну карту. Ну що ж, переходимо до стратегічної карти. Я не думав, що я так... Я не думав, що я так скоро захвачу Росію. Так, де наша столиця? Столиця Корея. Так, переходимо до війни і потім до цієї війни. А потім, я думаю, після виграшу перейдемо зразу до стратегічної такої перемоги в столиці і, напевно, всього світу, завоювання всього світу. Так, у мене є дві клятви. Я думаю, що в цей раз я не буду брати нічого. Ну що ж, поки відео загружається, хочу сказати, що ви підписалися на канал, поставили лайк, лишили коментарі, поширили відео. А також заходіть в групу Facebook «Прикарпатські громади». А на сьогодні все. Будемо з вами прощатися до слідуючого разу. В слідуючій грі ми воюємо з корейцями.